накопичуючи енергоносії. Я, якщо не помиляюсь, це був репортаж. Давайте дружити, щоб було дешеве газ та енергія. От як ви вважаєте, це наслідки хорошої роботи російської пропаганди? Чи все-таки десь треба допрацьовувати владі і ЗМІ, які проєвропейські, демократичні і незалежні? Так само ви робили, змінилася їхня риторика, ну, до повномасштабного вторгнення і зараз. Чи вона просто стала агресивнішою і посилилася у чомусь? Мамо, я без неї.